Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Афіша місто ранок». Сьогодні середа, 13 грудня. Саме зараз час запланувати цей день та тиждень загалом. У цьому вам допоможе наша афіша. Поїхали! Сьогодні день народження святкує сальса-клуб. Вони запрошують гостей до муза-бару. Кізомба, сальса та запальна бачата. Чекає на гостей, що завітають до зали о 18 годині. Також сьогодні Андерфест пройде у арт-кафе Open Kitchen. Усім Андріям вхід безкоштовний. Рок-концерт за участі гуртів міста та України розпочнеться о 19 годині. Простір росту Human запрошує до себе тих, хто мріє як слід вивчити англійську. Тут на вас чекає спікінг-клуб не лише з вчителями, а й з носіями англійської мови. О 19 годині ви зможете поспілкуватися з мандрівником з Америки. А вже завтра модниць міста запрошують до львівської кав'ярні. Саме там о 19 годині на вас чекають теплі посиденьки «Зимова красуня». Гостями вечора стануть відомі у місті візажисти, перукарі та дизайнери. Також 14 грудня полтавців запрошують до зали Палацу дозвілля «Листопад». Саме там о 18 годині пройде церемонія нагородження «Молодь року 2017». 15 грудня у п'ятницю фанатів альтернативної музики запрошують до арт-кафе Open Kitchen. Саме тут на вас чекає виступ гостей з Києва – гурту Джералс. Виступ стартує о 20 годині. Молодші міста запрошують до Лялькового театру 16 грудня. Вистава «Лисичка-сестричка» та «Вовк-пані-брат» не залишить нікого байдужим о 16 годині. Цими вихідними на вас чекає новий музичний ювілей. 15 років на сцені святкує гурт «Сухарі-23». О 20 годині рокерів запрошують до пабу «100 доріг». Любите мюзикли та мультфільми? Тоді вам до театру імені Гоголя 17 грудня. Саме тут на сцені оживе знайомим усім мультфільм «Жив-був пес». Гарний настрій та чудову атмосферу гарантують. Початок мюзиклу для усієї родини о 12 годині. Більше про події у місті дізнавайтеся щодня з афіші. А ми бажаємо вам бадьорого ранку та гарного продовження дня. Та пам'ятайте, своєчасно сплановане дозвілля гарантує яскраве життя. З вами була Марія Лісниченко та афіша «Місто ранок».